Представлено 35 робіт. Всі вони написані у період з 2016 по 2018 рік. На картинах зображені мальовничі куточки України та Миколаївщини, зокрема. Це Карпати, Мегія, Кінбурська коса. Основний сюжет – це околиці Миколаєва, де головними героями виступають польові квіти та трави. Мені хотілося у своїх роботах показати красу нашого краю та донести до глядача. Художник Леонід Ященко спостерігає за творчістю Ганни Стефановської вже 8 років. Каже, за цей час роботи змінилися. У неї, звісно, спостерігається дуже багато такого, на мій погляд, реалістичних творів, де вона чудово відтворює природу Миколаївщини, її пруди, кінбурнську косу, квіти. Але зараз вже намітилась у неї тенденція до пошуку. Ось ми бачимо і абстрактні роботи, напівабстрактні роботи. Студентка Сніжана Михайліченко сьогодні вперше побачила роботи Ганни Стефановської, але вже має улюблену картину. Я вирішила відвідати виставку, тому що мені дуже подобається мистецтво. Я навіть ходжу у Могилянці до драматичного гуртку. Взагалі мистецтво полюбляю, і театральне, танці, і живопис. Таке ось мені подобається. Мені сподобалась ось ця робота, вона дуже гарна. Прямо зображує мій внутрішній світ. Все таке спокійне та гарне. Експонуватиметься виставка у виставковій залі Миколаївського Чорноморського національного університету імені Петра Могили протягом місяця. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.